Міністерство оборони Сполученого Королівства уклало контракт на придбання нових важких транспортних гелікоптерів H-47 і Chinook. Цю новину було оприлюднено на офіційному вебсайті відділу закупівель Міністерства оборони Королівства Велика Британія. Сполучене Королівство реалізує замовлення на 14 важких транспортних гелікоптерів H-47 і Chinook, які будуть включені до складу Королівських повітряних сил. Однією з особливостей версії H-47ER є подвоєння максимальної дальності польоту, що робить його ефективним для проведення спецоперацій та транспортних місій. Придбання цих гелікоптерів є важливим кроком у модернізації та підвищенні бойових можливостей Збройних сил Сполученого Королівства, зміцнюючи нашу готовність оперативно реагувати на виклики та загрози у всьому світі, заявив Грант ШППС, міністр оборони Сполученого Королівства. Загальна вартість контракту на нові гелікоптери оцінюється понад 1 мільярд доларів США, але завдяки успішним переговорам вдалося скоротити витрати на понад 300 мільйонів доларів. Це замовлення дозволить Королівським повітряним силам замінити найстаріші моделі гелікоптерів Chinook, що зараз у використанні. Постачання перших гелікоптерів H-47ER заплановані на 2027 рік, з останнім у 2029 році. Наразі Британія зменшує кількість гелікоптерів Chinook з 60 до 51, але завдяки новому замовленню H-47ER має зберегти кількість операційних машин на колишньому рівні. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.